Кременчук, міліція Луньов. Так, ваше повідомлення зареєстровано в журналі єдиного обліку Кременчуцького міського відділу під номером 131-67. Ждіть, будь ласка, смс-повідомлення про прибуття слідчої оперативної групи. До побачення. Відтепер потерпілий, який звернувся за номером 102, після дзвінка обов'язково отримає на свій телефон смс-повідомлення. У ньому буде вказано номери реєстрації повідомлення в журналі єдиного обліку. Пізніше на мобільний телефон може зателефонувати працівник міліції і поцікавитись, чи вирішено проблему та чи задоволений громадянин якістю обслуговування правоохоронними органами. Тепер позвонив по 102 в місті Кременчуге, ви обов'язково повинні отримати сообщение на телефон с указанием, что ваше сообщение зарегистрировано, под каким номером оно зарегистрировано в милиции и о том, когда приедет группа, что группа к вам выехала. После чего в течение 30-40 минут к вам на телефон обязательно должен поступить звонок от дежурного, который у вас поинтересуется, довольны ли вы обслуживанием милиции, устранена ли у вас проблема, какие-либо необходимые дополнительные виды помощи вам оказать для того, чтобы вы были удовлетворены от действий милиции. В МВС Украины Полтавской области считают, что оновлена система обслуживания сблизить милицию и громадян. Окрім того, Кременчук станет экспериментальным містом, у якому милиция будет застосовувати портативные видеокамеры. В настоящий момент уже подобраны и закупаются специальные средства, которые будут у пешего и автопатруля, средства видеосъемки. Они будут крепиться на форму, они будут включаться перед началом общения патрульной службы с народом, с правонарушителями, с обычными гражданами, для того, чтобы это все записать и не было сомнений в порядочности и правильности действий милиционера. Правоохоронці сподіваються, що такі сучасні методи збільшать довіру кременчужан до міліції. А наскільки дієві будуть ці нововведення, дізнаємось часом.